Те, що комісія розпочалась із запізненням, нікого із присутніх журналістів та громадян не здивувало. Але на цей раз причина була дійсно поважна. Голова комісії зіткнувся із доволі звичною для одеситів проблемою. Виявляється, що потрапити до будівлі міської ради не так-то й просто. На цей раз не пропускали іноземного гостя. Я думав, що активістам дуже трудно попасти в стіни горсовєта. И их не пропускают. А вот для того, чтобы человеку с иностранным гражданством, оказывается, нам нужно такой специальный режимный объект, что нужно разрешение СБУ для того, чтобы попасть в стены городского совета. Ну, в общем, к сожалению, бюрократия у нас иногда это хорошо, но в очень небольших случаях. Першим і єдиним запитанням на цій комісії, що винесли на голосування, стало доручення комісії з законності перевірити зміни в регламенті, із якого було просто викреслено декілька пунктів. А вже потім перейшли до обговорення стратегії розвитку міста. І одне з головних завдань на наступний рік – розробити програму міжнародного партнерства. Але ні для кого не секрет, що привести зарубіжний капітал як в Одесу, так і в Україну загалом – завдання не із простих. І відсутність маркетингу України вважається однією з головних причин. Це общенаціональна проблема, мабуть, що у нас маркетингу по суті немає. І продвиженням країни в світі, я проработав 2 роки в міністерстві, прекрасно знаю картину по всім регіонам країни і кожну неділю проводжу зустрічі в різних містах України. Маркетинга нет. Причем его нет ни в плане туризма, ни в плане инвестиций, ни в плане экспортных рынков, ни в плане привлечения новых умов. Та й просто приїзд для нашої країни може стати справжнім викликом для зарубіжних бізнесменів. Наприклад, гостя засідання наш консул у Польщі 20 хвилин протримав на морозі, а потім відмову у прийомі через відсутність реєстрації. А зробити її було просто неможливо. Українські сервери на той момент не працювали. Тому отримувати візу довелось прямо в аеропорту. Але як для людини, чий паспорт дозволяє подорожувати по більшості країн без перешкод, це також зайва формальність. Він наголосив на тому, що важливо розвивати у населення привітність, адже це дуже важлива риса. Сам бізнесмен не приховує. На Одесу в нього великі плани. У світі про Україну ходить дурна слава. Кажуть, що сюди не варто приїжджати, адже всі тікають через російських окупантів. Але я розумію, що це зовсім не так. Я планую побудувати великий бізнес-центр по світовим стандартам. Але для приведення ще більше грошей в місто необхідно модернізувати старий аеропорт чи побудувати новий. Перспективи, виходячи із розмови, нас чекають гарні. Але вірити зарубіжним інвесторам на слово не варто. Адже в Одесі добре знають – гроші зранку, а ввечері стільці.